Благословений час для нас. Сьогодні ви вже чули слово було направлене до тих, хто ще не спасенний, хто обманутий дияволом. Слово дає Дух Святий, про що говорити. І далі Дух Святий дає слово говорити до тих, хто вже є спасенний. Хто народжений згори, до тих, яких, яким Господь сказав: ідіть і навчіть народи, ідіть і спочайте добру новину. Ми з вами знаходимося зараз у навчанні Євангелія царства. Проповідуємо, звіщаємо Євангелію царства. Євангелію царства. Віщати лишень учні Христа. Учень Христа це є народний згори, це є послідовники Ісуса Христа, які є хрещені Духом Святим. І ось яке слово саме до таких, саме до таких учнів приготував Дух Святий. Ми з вами продовжуємо це навчання, тому що це на сьогодні дуже важливо. Дуже важливо, чому Дух Святий нам показує чітко, що так ви є посудини. ви є посудини Божі, Бог хоче використовувати вас на ниві своїй, як працівників своїх. Проте, Багато з вас можуть отримувати тріщини у своїй посудині. через ту тріщину диявол буде викрадати, і викрадати найцінніше те, що ми отримали Євангелію царства. І ми з вами розмірковуємо над Словом Божим, нагадуємо, що ми взяли вірш? Це післання апостола Павла до Римлян, перший розділ, 21 вірш. Ми далі знаходимося у цьому вірші. Зачитаю, бо, пізнавши Бога, не прославляли Його, як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось. Нерозумне їхнє серце. Ось це результат. І запаморочилось нерозумне їхнє серце. Це сталося з тими, хто вже пізнали Бога. Ми минулого разу з вами зупинялися на. Слові знікчемніли своїми думками. Ми розмірковували, що ж це за думки такі і як це відбувається. Та дуже просто: я зараз вам приведу приклад двох висловлювань, двох думок. думок. Наприклад, О, я це зробив сам! Я це зробив сам! І друга думка. О, з Божою допомогою, я це зробив. Дякую тобі, Господь. Напишіть, яка думка нікчемна. Адже ми дуже багато зараз чуємо, Зроби себе, зроби себе, так, а я зробив це, я зробив це сам. Яка думка нікчемна. Думка, яка Небожа, небожа. Де зароджуються думки? Вони зароджуються в нашому мисленні, в уяві. Ми говорили з вами про те, що уява є частина тебе самого. Такими нас створив Господь. Проте, уява може працювати на тебе, за тебе або проти тебе. І ми аналізували, як це відбувається. Тому апостоли говорили своїм учням і писали в післаннях. І сьогодні ми читаємо ці слова, вони говорили їм: будьте тверезі, будьте тверезі, це означає, пильнуйте свої думки. Звідки ви їх черпаєте, з якого джерела? Будьте тверезі. Алілуя. Ми далі з вами говорили, що якщо не пильнуємо своїх думок, в нас. Дуже швидко через думки приходять образи на когось, а через образи, які прийшли, ви починаєте судити один одного. І це все відбувається через знікчемнілі думки. Ми також говорили з вами минулого разу, що в нашій уяві є образ. Твій образ, хто ти є, ким ти себе бачиш, твій образ. І він створюється саме від того, чим ти себе наповнюєш, що ти слухаєш. Ми говорили, що так, ті християни, які ходять в такі традиційні церкви, які слухають переважно. Грішні, грішні, грішні. Ми грішники. В них створений образ грішника. Тому вони й живуть грішучи щораз і не можуть вийти з того ярма. В інших церквах створюють вам образ покаяного грішника. І цей покаяний грішник має весь час щось виконувати. Щось виконувати, щоб якось це, це свій образ, оцей покаяного грішника, тримати і не засуджувати себе. І це йому дуже важко вдається, тому що йому пропонують виконувати закони, і ми про це теж говоримо весь час. Слава Богу, на християнських зустрічах те слово, яке ви чуєте, це будівниче слово. Це слово будує з вас воїнів, воїнів Христа, які вміють протистати дияволу, які не будуть мовчати, коли вони чують неістину, брехню, які бережуть істину. І це дуже важливо. Наша уява може бути. Продуктивна, продуктивна на перемогу, а може працювати і на поразку. Ви знаєте, маю бажання показати вам таку невеличку сценку. Наприклад, я буду та дієва особа зараз, яка попала в ситуацію, важку ситуацію, в проблему. У мене направду проблема. Проблема в тому, що стоїть питання, як вижити, і ця проблема зараз дуже в багатьох після цього карантину виникає, і люди просто в такій спантеличені, так що, що це дійсно проблема. І ось наді мною будуть працювати зараз два духи. Один дух. дух. Злий буде говорити мені на це вухо ось так. Ти не можеш нічого зробити. Ти не можеш. В тебе нічого не вийде. Тобі ніхто не допоможе, ніхто. Сам вирішуй, сам, сам, сам вирішуй, ти не можеш. Нікому вірити, нікому довіритися. І все, що ти можеш, це закритися, плакати, переживати і клянчити, просити, виклянчувати. це все, що ти можеш. Так, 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 так. Молись, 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 молись. Він буде, цей злий дух, тебе гнітити. Вся реакція твоя, після тих думок одна. Вона називається депресія, депресивний гнітючий стан, який тебе так стискає, що ти дійсно похиляєш свою голову і падаєш знеможений. Але є ще і інший дух, дух Божий, який буде тобі говорити ні, ти не сам, я з тобою, довірся мені, я не залишу тебе, не залишу, довірся, зі мною ти все подолаєш. Адже я отець, хіба отець може покинути дитину свою? Ні, повір моєму слову, повір, прийми моє слово. Адже я тобі говорю, я тобі пишу, я говорю до тебе через людей Божих. Прийми це, і в тебе є вибір. Я вибираю ось це слово. І коли я вибираю Слово від Духа Божого, я оживаю. В мене зразу прокидається надія. Надія. В мене є надія. Ні. Ні, я переможу. Так. Господь дає мені цю надію, Він дає мені це слово, воно мене укріпляє. А знаєте, кого покличе надія? Віру і не просту, не людську, а віру Божу. Віра Божа. Це віра в перемогу, віра у звершену благодать. І ти тоді, і вже тоді приходить віра Божа, і вона починає діяти, тому що віра не може бути Божа лежача. Ні, віра Божа, вона дієва, вона дієва. І тоді ти відкинув усі сумніви. В тебе чітко є. Надія, а надія притягує віру, а віра починає працювати на перемогу. І ти її обов'язково побачиш, побачиш. А славимо мої, дякуємо Богові вже сьогодні, тому що наш Бог, Бог-переможець, і все, що Він звершив, Він передав дітям своїм. Ось так, то запитаюся вас, який вибір ти сьогодні робиш, які думки сьогодні ти вибираєш? І знай, по вірі твоїй все відбувається. А віра наша ще раз підкреслюю, Божа, Божа віра. Ми багато про це говоримо. І сьогодні йдемо далі. Отож, все починається з нашого уявлення, з наших думок, які ти закидуєш в уявлення. Ви знаєте, це так само, як ми закидуємо певну інформацію в комп'ютер для того, щоб потім систематизувати це. І почерпнути, звідти цей результат, який вам треба. Так, наприклад, як бухгалтер заносить кожний раз інформацію, наприклад, про, про продажі, про, про те, що відбувається щоденно на фірмі. Навіщо? Щоб в певний момент натиснути на певні кнопочки, так, і отримати звіт? Звіт про те, як ти працюєш. Так само і у нас все залежить, що ти закидуєш у своє уявлення, яку інформацію ти туди береш, що ти слухаєш. Все це називається загруз твоєї уяви. Зразу попереджую, якщо ми на християнських зустрічах говоримо весь час, дослідуючи Слово Боже, читаючи Євангелію разом, обговорюючи її разом, перебуваючи разом в навчаннях, Христових навчаннях. Слухаючи проповіді, які викривають оці твердині цю брехню диявольську, яку він хотів закинути, і вона, можливо, там лишилася. Коли ти весь час у цьому перебуваєш, і не від часу до часу, від неділі до неділі, ні, а постійно. Для того в нас і є ще й вайбер-група, які кожного дня ми приймаємо хліб насущний, ми його їмо, ми обговорюємо це, перебуваємо в навчаннях, у ваших свідченнях, у ваших досвідах, якими ви ділитеся. Все, що відбувається на християнських зустрічах, це загруз вашої. Уяви Словом Божим думками Божими. Аллія! Не дозволяйте, щоб у вашу уяву закидувалися нікчемні думки. Не відпускайте вашу уяву на призволяще. Запам'ятайте це! Якщо ви її відпустите на призволяще. Природа людська, вона є зіпсута, зіпсута, і вона буде притягувати темряво. Гляньте, ми говорили про те, що в більшості людей уява негативна. Сюди входять так само християни з уявою негативною. Бо вони себе тим загрузили. І коли приходить дуже важливий момент в їхньому житті, коли починається буря в їхньому житті, то цей комп'ютер, він не може видати вам правильного рішення. Не може. Чому не може? Тому що там знікчемнілі думки, а з нікчемного ви отримаєте, що нікчемне, нікчемне, а нікчемне це є поразка, це не перемога. Наскільки це важливе питання, наскільки це важливе питання? Ви знаєте, навіть невеличка гниль, ви знаєте, що то гниле яблуко покласти в корзину з яблуками, і через певний час ви побачите, як ці яблука теж отримали цю гниль. Це людська природа. Зрозумійте, такою є наша тілесна людська природа. І це вже відбулося. І в Слові Божому, ми про це читаємо. Ми, ми читаємо це в буті шостий розділ, я вам нагадаю про те, що побачив Господь до люди, які жили до цього потопу. Що з ними сталося? Що сталося від часу? Двох братів Авеля і Каїна, коли, коли це зло почало просто, просто нагнітатись, нагнітатись. Тому, що воно не могло бути зупинене зразу, бо не було ще Христа, тому не могло зупинитися зразу. І гляньте, що відбулося. Зачитаю вам, і бачив Господь Буття 6, 5. Що велике розбещення людини на землі і весь нахил думки, серце її, серце її, тільки зло повсякденне. Проаналізуйте, що відбувається сьогодні? Що люди слухають, і який нахил їхніх думок? Зло, зло. І ви бачите сьогодні, як це зло просто вилазить на яву. і і світ, світ, який лежить в ріху, але сам цей світ, він содрагається. Тому що бачить зло, як воно бушує. І вони самі, і люди самі потерпають від цього зла. Чому? А що ви слухаєте? Що йде з екранів телевізорів? На що ви дивитеся? Чому ви віддаєте своє серце? Ви знаєте дуже мало. Можна побачити дійсно християнських передач, де несеться істина на наших телеекранах дуже мало, дуже мало. І результат сьогодні всім став видимий. Зло бушує. Так? Слово Боже, пророцтво Боже, яке написане в цій книзі, воно здійснюється. Темрява притягує темряво, бездна притягує бездну. Я сьогодні задаю запитання до вас. Пишіть, відповідайте. Питання звучить так: Чи Бог бачить думки вашого? Серця, вашого мислення, розуму. Чи він бачить їх? Хочу нагадати вам таке слово Боже. Я знаю, що ви відповідаєте, вірю, що відповідаєте правильно, бо ми вже перебували у навчанні про думки. Але хочу вам нагадати слово Боже, яке говорить цар Давид. І говорить їй в такому контексті, коли він навчає свого сина Соломона. Шановні батьки, візьміть це слово до уваги, батько навчає сина. Давид. Навчає сина свого Соломона. Зачитаю вам. Це перша книга Хронік, 28, 28 розділ, 9 вірш. Послухайте, як повчиться в Давида, мужа, по серцю Божому. Говорить Давид. А тепер, сину мій, Соломоне, знай Бога, Отця Твого. І служи йому всім серцем та всією душею. Серце це розум, усіма думками, душею. Далі Бо Господь вивідує всі серця та знає всякий витвір думок. Бог знає в кожну твою думку, і звідки вона витворена, з якого джерела? Якщо будеш шукати його Бога, то ти знайдеш його, а якщо залишиш його, Він залишить тебе назавжди. Десятий вірш. Тепер дивися, що Господь, що Господь вибрав тебе збудувати дім на святиню. Будь міцний та роби. Ми знаємо, що Соломону було доручено збудувати храм. Ви знаєте, це також важливі слова. Так. Соломон в часи ще Старого Завіту будував цей храм. Ми далі все знаємо, що з тим храмом сталося. Сьогодні храмом є ми. Сьогодні Господь говорить до нас, що ми є храмом живим, але ти будеш храмом. Який буде називатися святиня, лише в одному випадку. Якщо ти запросиш Господа, якщо ти запросиш Духа Святого, щоб Він мешкав в твоєму храмі, тоді твій храм дійсно це святилище, а питання, а якщо в твоєму храмі. Не живе Господь, якщо ти не народився згори, якщо ти не прийняв Духа Святого, то як твій храм називається? А я тобі скажу як? Капище, капище. Капище це місце, де поклонялися ідолам. Ось чому ті, хто не народжені згори, вони і далі продовжують поклонятися ідолам. Я хотіла на цьому зупинитися, щоби сьогодні ще раз і ще раз спрямувати твій напрямок думок, щоби там почалося. Виваження, хто я, який, який я, чи я є храм Бога живого, чи є капищем. Далі. Більшість людей фокусується не на думках, зосереджуються не на думках. Більшість людей зосереджуються на ділах, на своїх поступках, на законі. Наприклад, ну я не краду, я не прелюбодію, я не роблю цього. А в той же час в твоїх думках такі картинки блуду. І Господь говорить, що ти тільки подумав про це, ти вже згрішив. Ви знаєте, все, що в твоїй уяві, все, що ти закидаєш свою уяву, в певний час воно буде виявлено, воно прорветься, тому що в уяві відбувається зародження гріха. Якщо ти дійсно не хочеш блудити, то відвернись від тих картинок, відвернись від них. Якщо ти дійсно хочеш покінчити з алкоголем в своєму житті, то не дивись на ті крамнички, де ти ходив, і не водись з тими людьми, з якими ти пив. Це просто. Що робити? Мислення своє поміняй. Візьми Божі думки. І тоді не буде тих проявів, гріха у твоєму житті. Далі, хто відповідає за твоє мислення? Хто? Та ти сам. Ти сам відповідаєш, який тобі робити вибір. Ісус Христос викупив наше мислення, викупив, Він Його зробив вільним. За наше мислення заплачено. Якщо люди до потопу не могли справитися зі своїм мисленням, то сьогодні після. Смерті Ісуса Христа після принесеної жертви за нас Ісусом Христом. Ми є вільні, ми отримали свободу, і ми можемо зробити вибір. Кожна людина може зробити вибір. Ви знаєте, навіть той біснуватий з Гадаринського краю. Йому вдалося зробити вибір. Так він десь чув вже про Ісуса Христа, бо на тамтому березі понад. Десять тисяч людей вже були накормлені, це швидко все розліталося. І цей біснуватий, який мав Легіон, бісів, десь почув. І що він зробив? Він вибіг до Ісуса. Він вибіг до Нього і отримав повне звільнення. Якщо ти сьогодні думаєш про нещасливий свій шлюб. Про розвід ти розведешся, це станеться. Ну, якщо ти сьогодні будеш думати про те, що Бог сказав, що я є одне тіло, один Дух, і що Дух, який в тобі, Божий Дух, переміг, подолав усякий злий дух. То приймай ту перемогу в собі насамперед і веди, веди цю боротьбу до кінця. І перемога прийде, бо напрямок твоїх думок буде Божий напрямок, а Божий напрямок Він завжди буде тебе вести лишень до перемоги. Не допускай у своє мислення нікчемних думок. Ви знаєте, досить часто, коли ми з людьми говоримо, ми говоримо про ті істини і кажемо їм шлях, як, як, як дійти до перемоги. А людина зразу ой, я, та я не зможу, та ні, та я так не зможу. І ти дивишся, людина зразу починає оправдовувати себе. Зразу починає шукати ряд причин, чому вона так не зможе. Ясна річ, що така людина і не прийме цю перемогу. Тому що чому? Пишіть, чому вона не може дійсно тоді прийти до перемоги? Хоч ми говоримо цей шлях. Чому? Тому що вона зразу перекреслила цю перемогу. Я... Не зможу, або говорить, зі мною можете все. І це є Божа думка, про те, якщо ти її приймеш. Я хочу зупинитися на, на тому, що багато з вас вже думає, о, та ні, та я такий, та я боєць, я воїн, я переможець, але одночасно може. Запускати в себе такі думки жалості приходить момент, де щось не так і ти починаєш себе жаліти. Воно відбувається. І відбувається не тому, що ти слабкий. Ні. Подумайте, я вам зараз приведу приклад про пророка Іллю. Ви знаєте, які чудеса творив. Пророк Ілля. Але і до нього прийшов один момент, коли він втікав від тих гонінь, від переслідувань. І я вам зараз зачитаю, як до нього прийшли думки нікчемні, нікчемні думки саможалості. Зачитаю перша книга «Царств», 19 розділ, 10 вірш. І написано. І позостався я сам, пише Ілля, і позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб убити. Пророків повбивали твоїх, оце він так жаліється Богу. А Бог йому відповідає. Я позоставив сім тисяч. Усі коліна, що не схилилися перед. Валом. Але знаєте, який був результат того, що Ілля почав так себе жаліти? Він не виконав все те, що йому Бог предназначив і сказав виконати. Він не зміг все виконати. Ось так. Тому апостоли пишуть до своїх учнів, до церков. Будьте тверезі. Будьте пильні. І сьогодні слово це звучить до нас. Нам потрібно бути пильними, нам потрібно відкидати ці нікчемні думки, не допускати їх, щоб дійсно бути воїнами, бути воїнами Христа. Я хочу вас сьогодні іще дати вам таку можливість. Запитати вас, а про що ви сьогодні, як учні, як учні Христові, думаєте, які у вас сьогодні думки, як проповідувати, як нести Євангелію царства? Які сьогодні ваші думки? Пишіть, діліться. Якщо в цьому ефірі ви не зможете все написати, пишіть. В вайвер групі пишіть нам на християнські зустрічі. А які ваші думки? Як ділитися Євангелією царства? А в мене ось які думки. Я думаю, що сьогодні час благоприємний, що сьогодні Господь. Дає нам можливість проповідувати усім народам. Я думаю, що скоро і телеканали дадуть цю можливість нам, щоб нести Євангелію царства, щоб навчати народ істинам, Христовим істинам. Я думаю, що проснуться, прокинуться багато послідовників Ісуса Христа. Я думаю, що ми з'єднаємося усі в єдину Церкву Божу Христову, щоби де згустилась темрява, там! Заря сміла благодать, а ця благодать дана живій Христовій церкві. Амінь.